Українські біженки у Німеччині організували театральну літературну акцію, щоб привернути увагу німецького суспільства до трагедії жінок, що постраждали від війни. У камерній залі муніципального театру німецького міста Мерс презентували книгу «Війна і», яку написали 19 українок, що пережили жахи перших днів повномасштабного вторгнення. З німецькою аудиторією поділилися черговими свідченнями злочинів росіян проти людства. Фрагменти з книги читали самі ж авторки. Збори від продажу книги підуть на підтримку особливо нужденних біженок. Так живеш, мрієш, плануєш, і виявляється, все, що тобі треба в житті, можна зібрати в рюкзак, навіть у кишеню, навіть у долоню. Береш за руку, кого любиш, і біжиш. Ми задумували цей проєкт для того, щоб не тільки зафіксувати російські злочини в Україні, а ще й допомогти жінкам, які вимушені були бігти від війни, тікати з дітками і з тим, що в них залишилося. Сама я родилася. Народилася в Білорусі. Понад 20 років живу в Німеччині. Допомагала жінкам та дітям, що бігли до нас. Ця книга насамперед для німецького читача, для розуміння, що означає життя після війни. Я вважаю, що наша книга є актуальною для сьогодення, оскільки настрої в німецькому суспільстві змінюються. Лунають питання, чи треба настільки допомагати Україні, приймати біженців з України. Ця книга – дуже добра відповідь на ці питання. Літературний проєкт надзвичайно успішний, оскільки уявлення про війну тут не є абстрактним. Жінки та дівчата розповідають вражаючі історії, і уявлення про війну отримують конкретні контури. Глядачі відчули великий емоційний зв'язок з жінками, зробившими цю виставу. Це дуже цінно, хоча й дуже боляче.